На часі телевізійні новини Миколаївщини. В студії Ірина Заїка. Добрий вечір. І на початку випуску коротко про найцікавіше. На Соборній площі сьогодні бігали та вимірювали тиск. Ми сьогодні вимірюємо артеріальний тиск, надаємо консультації щодо медичної реформи, яка стартувала в Україні. А у дитячому містечку Казка навчали здоровому способу життя малечу. Треба чистити зуби, митися, мити руки, овочі, фрукти мити теж. Миколаїв відзначав День здоров'я. У мережі з'явився перший офіційний трейлер українського фільму «Черкаси» про початок російської агресії у Криму. Частина зйомок кінокартини відбувалась в Миколаївській області. Через історію тральщика Черкаси будемо показувати, як мінявся світогляд звичайних моряків, звичайних людей, які працювали, які були той час в Криму. І для себе зрозуміли, що таке батьківщина. Картини, назви до яких глядачі мають вигадати самі. В Миколаєві відкрилася виставка херсонського художника Володимира Гончаренка. Перше стикаюся з такою технологією, трішки почитала взагалі сьогодні перед виходом, що це, щоб мати уявлення. Дуже цікава техніка. Понад 650 правоохоронців у посиленому режимі забезпечуватимуть правопорядок на території Миколаївської області на Великдень. У храмах обласного центру Великодню ніч слідкуватимуть за порядком будуть не тільки поліцейські, а й представники громадських формувань. Пасхальне богослужіння на Миколаївщині відбудуться у понад 218 культових спорудах, 23 з яких розташовані на території обласного центру. А поки до Великодня всі ще готуються, сьогодні, 7 квітня, світ відзначає День здоров'я. У Миколаєві святкування набуло масштабного розмаху. Мобільні пункти медичного обстеження, естафети, виступи спортсменів та марафон – все це на площі Соборній. На головній площі міста від ранку багатолюдно. На підготовлених майданчиках виступають спортсмени. Поруч розташували пункти медичного обстеження. Бажаючи навіть могли зробити флюорограму та пройти тест на ВІЛ. Фотограф Олександр Сайковський сьогодні працює та, зробивши паузу, вирішив виміряти тиск. Ну, надо, це треба знати з нашої роботи. Ну, як же? Треба, це треба знати з нашої роботи. Ну, як же, звичайно, треба. Ну, ось трохи підвищений, але це, мабуть, через те, що я кавою захоплююся та роботою. Лікарі розповідають, серед миколаївців такі заходи користуються попитом. Ми сьогодні вимірюємо артеріальний тиск, надаємо консультації щодо медичної реформи, яка стартувала в Україні. Ну, також присутні інші лікувальні заклади – це онкодиспансер, обласний протитуберкульозний диспансер. Можна зробити флюорограму, пройти тестування на ВІЛ-інфекцію СНІД. Ну, так що народ підходить, запитує, інтереси народу є. Крім того, до Дня здоров'я організували забіг на 3300 метрів. Переможцем у ньому став 14-річний Андрій Тінкован. Хлопець навчається у вищому училищі фізичної культури. У змаганнях участь бере часто. Сьогодні пробіг найбільшу для себе дистанцію. Вирішив брати участь, тому що люблю вигравати. По життю я перший, переможець, як то кажуть. Я розподіляв сили з самого початку. Я біг легко, а потім поступово почав прискорюватися. Це не так, як хлопці побігли перші з усієї сили, а потім там посередині зупинилися. Серед дівчат першою дистанцію подолала Анна Кузьменко. Вона навчається у 10 класі спортивної школи. Розповідає, стало цікаво, чи зможе пробігти 3000 метрів. Зробила висновок, перемогти допомогли численні тренування. Всю дистанцію мені допомогло множество тренувань. Дистанцію мені допомогли пробігти безліч тренувань, які тренер змушував бігати. Дистанції на витривалість, на тренуваннях іноді буває ми бігаємо по 10 кілометрів. Але це так, розминка тільки. А тут я просто зорієнтувалась, темп підібрала і допомогло. Денис Тернопольський – співорганізатор забігу. Він і сам взяв участь, але, каже, непрофесійно займається спортом, тому не вийшло обігнати всіх. Головною метою заходу вважає об'єднання городян. Мета наша – це об'єднання. Об'єднання громадян, спілки студентів, об'єднання
людей для того, щоб у наступному році було ще більш людей на заходу, для того, щоб зараз зменшити так рівень інтерактивного способу життя і більш людей долучувати до спортивного способу життя. Подолали дистанцію 3300 метрів також військовослужбовці Миколаївського гарнізону, студенти та навіть діти. Валентина Гурова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. І продовжуємо тему здорового способу життя. Наш наступний матеріал про турботливу маму вдома і сильну спортсменку в залі. 35-річна Тетяна Колісниченко вміє поєднати ці два поняття. 3 роки тому жінка обрала для себе спорт і правильне харчування. І вже сьогодні бере участь в професійних змаганнях з кросфіту. Наша Євгенія Голубова поспілкувалась із Тетяною і дізналася, чи важко було жінці перебороти свої звички. Я почала займатися спортом пізно, в 33, але все ж таки не так пізно, як в 66, тому я вважаю, що це доречно було б почати. По 3 години 6 днів на тиждень Тетяна проводить в залі тренуючись. Віджимання, канат, присідання – це далеко не все, що вона повинна виконати. Згадує, понад 3 роки тому навіть не могла собі уявити, що так захопиться спортом та здоровим способом життя. Поштовхом до цього стало бажання позбавитись зайвої ваги, яка з'явилася після народження 2 дітей. Як всі, спочатку я хотіла дуже схуднути. І коли я схудла, я зрозуміла, що в мене немає взагалі м'язів, і в мене дуже боліли коліна. Я не дуже такий спосіб для себе здоровий обрала, для того, щоб свій організм якось підтягнути до здорового способу життя. Аби мати не тільки нормальну вагу, але й здоровий організм та ті самі м'язи, жінка вирішила зайнятися кросфітом. Дмитро Колісник, тренер Тетяни, розповідає, вона виявилась дуже сильною та наполегливою. Тетяна у нас дуже цілеспрямована дівчина, вона тренується і досягає всього максимально швидко, дуже якісь гімнастичні вправи, які є, Тетяна дуже освоює їх дуже швидко. На рівні з чоловіками Тетяна дуже виглядає дуже конкурентно здатною. Так що Тетяна молодець в цьому плані. Останній рік Тетяна займається кросфітом професійно і вже неодноразово брала участь в змаганнях і виборювала перші місця. Це такий став спосіб життя. В кросфіті людина може спробувати все, що вона не могла навіть уявити, що може спробувати. Це важка атлетика, це гирьовий спорт, це там, я не знаю, я в 34 роки вперше залізла по канату. Я ніколи цього не могла зробити навіть у школі. Для мене це було щось таке, це суперлюди, які по канату лазили. Зараз для мене взагалі немає такої проблеми. Поступово захоплення спортом потягнуло за собою і інші елементи здорового способу життя. Тетяна каже, найважчим виявилось відмовитись від улюблених, проте шкідливих продуктів. Відмовитися від майонезу, від олів'є, перейти на дуже просту їжу, там, тобто каші, якісь парені, тушені, таке. Це було дуже важко. І ще було важко, тому що потрібно, щоб вся родина перейшла на цей спосіб життя. Наразі Тетяна, привчивши чоловіка та дітей до правильного харчування, почала долучати їх і до спорту. 10-річна Анастасія, старша донька жінки, вже теж знає дорогу до кросфітовського залу. Мені дуже подобається кросфіт, тому що ми працюємо у команді, вчимося вигравати. А якщо не виграємо, то не засмучуємося і працюємо далі. На наших заняттях ми багато бігаємо, стрибаємо, присідаємо. Заняття дуже різноманітні, мені це подобається. Тетяна каже, таке захоплення спортом і правильним харчуванням в першу чергу виявилось корисним для здоров'я. І діти, і вона тепер хворіють значно менше. А сама Тетяна вже готується до всеукраїнських змагань з кросфіту, які відбудуться в Києві 21 та 22 квітня. Євгенія Голубова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.
І до подій на сході України. В зоні антитерористичної операції минулої доби внаслідок ворожих обстрілів поранені двоє українських бійців. Адже російсько-окупаційні війська продовжували ігнорувати Великодні перемир'я. Агресор здійснив 42 обстріли по позиціях українських захисників. Із забороненої зброї ворог гатив по багатьох населених пунктах Луганської області. Про це повідомив речник штабу АТО Олег Сушинський. Дісталося цієї доби і захисникам Донецького напрямку. Із забороненої 122-мм артилерії, а також озброєння бойової машини піхоти, противник обстрілював наші позиції в Широкиному, а з мінометів калібру 82 мм – поблизу Пісків. З гранатометів та стрілецької зброї окупанти відкривали вогонь по захисниках Водяного, Лебединського, Мар'їнки та неодноразово Авдіївки. Великокаліберні кулемети та стрілецьку зброю агресор застосував по наших укріпленнях неподалік Талаківки і Гнутового. Також зі стрілецької зброї обстріляні захисники Красногорівки, Павлополя, шахти Бутівка, Пісків і Кам'янки. А тим часом в районі проведення антитерористичної операції завершились змагання на кращий екіпаж бойової машини піхоти. Змагалися бригади різних родів військ. Хто виявився найкращим – далі у сюжеті. Увага! Вперед! В першому етапі змагань військовослужбовці з'ясовували, хто має кращу фізичну підготовку, злагодженість дій на смузі перешкод та під час навантаження боєприпасів. Також змагалися у метанні гранат, стрільбі з автомата та евакуації пораненого навідника з БМП. Дихаємо, Юра, віддихай, дихаємо. Чотири минутки, дихаємо. Вогонь! Дихаємо, кожне попадання – бал. Отрабатували три елемента. Відпрацьовували три елементи. Перший елемент – евакуація пораненого з люку, другий – накладання жгута і третій – транспортування. Бійці кажуть, з усіма завданнями впоралися на відмінно, особливо щодо евакуації пораненого з люку. Швидка евакуація пораненого. Швидка евакуація пораненого – це один з найважливіших етапів збереження життя. Ще важливий елемент – бойове злагодження, тому що все треба робити разом, одночасно, і щоб кожен відповідав за свою ділянку роботи. За свій участок роботи. На другому етапі екіпажі змагались у влучній стрільбі з озброєння БМП-1 та БМП-2. БМП-2 – це мій другий бій. Куди я, туди і БМП-2. Це дуже неплоха машина, це, по-перше, дуже хороша вогнева підтримка для піхоти. Піхота без бойової машини, вона дуже може мало зробити в бою, в відкритому бою. Це основне озброєння, це основний транспорт, це основне місце, де знаходиться і розрахунок, і екіпаж, і піхота. За підсумками двох етапів змагань, перше місце виборов екіпаж бригади морської піхоти. Результатом 22 бали, а три, бачите, невеликі, но заслужили, вибороли. Нагороджуємо також вас медалькою за перше місце. Довольні дуже, що одержали перемогу. Це ті хлопці, на яких я можу понадіятися. Буду знати, що в мене спина підтримує. Друге місце посів екіпаж БМП гірсько-штурмової бригади. Третє місце – за представниками однієї з бригад десантно-штурмових військ Збройних сил України. Ірина Заїка, телевізійні новини Миколаївщини. І до інших тем. У мережі з'явився перший офіційний трейлер українського фільму «Черкаси», присвяченого подіям часів початку російської агресії у Криму. Частина зйомок кінокартини відбувалась в Очакові Миколаївської області. Деякі декорації бачили і наші журналісти. Основа художньої стрічки – реальні події. Військовий тральщик «Черкаси» під час російського вторгнення на Кримський півострів знаходився на озері Донуслав. Екіпаж корабля відмовився здаватись окупантам та близько 20 днів вистояв під українським прапором. Збірний образ такий, просто через історію тральщика Черкаси будемо показувати, як мінявся світогляд звичайних моряків, звичайних людей, які працювали, які були той час в Криму. І для себе зрозуміли, що таке батьківщина, що таке присяга, що таке військовий обов'язок, військовий долг. Під час зйомок сценаристи та режисери кінострічки намагались відтворити тогочасні події, спирались на документальні відеозаписи, зроблені очевидцями, та консультувались із моряками і командиром корабля. Навіть декілька ролей зіграли справжні бійці.
пропозиції свої надавав по мірі можливості, там були зміни. Моє відчуття було спочатку здивування, тому що там було, не буду зараз говорити, яких сцен, які після кіно би говорили, як це командир допустив такий хаос на кораблі з питань дисципліни. Трішечки там були, причосували, як то кажуть. Зйомки відбувались в Одесі, Чернігові та Очакові. Саме на Миколаївщині зафільмували морське узбережжя та Кімбурську косу. Також відзняли павільйонні сцени на майданчику, який розгорнувся у стінах Очаківського комунального кінотеатру. Нам дуже не вистачає саме таких фільмів, як от очікується, що це буде от таких, як Черкаси. Бо згідно представленої концепції, згідно наданої презентації, яка була в минулому році проведена, а це справді очікується блокбастер не гірший за голлівудські стрічки. Ми бачили такий невеличкий тізер, який був зроблений спеціально для презентації перед Державним агентством з питань кіно, і це дуже вражало. Ну диви, зайці, зелені чоловічки. Наразі фільм повністю відзнято та змонтовано. Кінострічка вийшла на стадію постпродакшн та зведення звуку. У прокат Черкаси ведуть до цьогорічного Дня Незалежності України. Вікторія Чернявська, телевізійні новини Миколаївщини. Виставка херсонського художника Володимира Гончаренка на рукотворні образи відкрилась в галереї на Спаській, 45. Митець запропонував миколаївцям подивитись свої картини і самим вигадати до них назви. Насолоджувалась мистецтвом і наша Олена Міщенко. Володимир Гончаренко в Миколаєві вже вдруге. Перша персональна виставка відбулась 2 роки тому в холі обласного палацу культури. Проте цього разу художник забажав показати свої роботи в виставковому залі на Спаській. За його словами, тут зручно розташувати експозицію. Зацікавились роботами херсонця і власники галереї. Адже тут віддають перевагу неординарним митцям. Як зазначила арт-директор, Володимир Гончаренко відповідає цим критеріям. Працює в рідкісній техніці монотипія. Нею мало хто користується, тому що з одного боку це начебто друкована графіка. Тобто зображення друкується з матриці. Але в той же час це графіка, яка не тиражується. Художники графіки, якщо займаються друкованою графікою, то це зазвичай офорти, літографія. Коли можна отримати серію зображень. У цьому випадку це одне унікальне, індивідуальне. І в цьому сенсі назва виставки «Образи нерукотворні». Воно корелюється з самим принципом цієї техніки. На жодній з картин немає назви. Художник запрошує відвідувачів відгадати, хто саме зображений. Однак тема виставки релігійна. Наприклад, серія з 12 портретів так і називається «12». Одразу згадується 12 апостолів. Писати на православну тематику художника підштовхнув випадок. Чесно кажучи, я б сказав, випадково. Але я завжди кажу, що в житті нічого випадкового не буває. Ну, монотипом я давно займаюся. Попали мені до рук якось календар церковний. А він був намілований бумагі. Мілована бумага – це якраз для монотипії. З одної сторони були цитати, це і я почав щось робити. І так, як кажуть, захопився, тоді бачу, а вийшло якраз ліки оці. Усього в експозиції 35 робіт. Одна з них, на думку автора, протистоїть іншим картинам. Адже це зразок класичного олійного живопису. Вона стала епіграфом до виставки. Це копія твору італійського художника Караваджо. Оригінал експонується в одному з одеських музеїв. Одна робота тут живописна. Це теж така цікава історія, коли, пам'ятаєте, в Одесі вкрали роботу Караваджо, взяття Христа під варту. То я тоді знайшов репродукцію і думаю, дай я зроблю, вже її немає, я зроблю. Але потім робота знайшлась, і тут вона якби такий маленький епіграф. Що більше подобається, класичний живопис чи монотипія, вирішував глядач. Мені здається, що дуже цікава техніка, в якій виконана. Щось незвичайне дуже. Перше, з такою технологією трішки почитала взагалі сьогодні перед виходом, що це, щоб мати уявлення. Дуже цікава техніка. І який же Великдень без писанки? Володимир Гончаренко має в своєму доробку і розпис великої писанки від Херсонщини для Всеукраїнського фестивалю. На виставці представлена зменшена копія. Завдання для нас, і нас попросила мене жінка, заслужений майстер народної творчості. І ми разом зробили таку писанку, десь цілу неділю робили, зранку до ночі зробили, цікаво, і зайняли 3-е місце. Нерукотворні образи Володимира Гончаренка миколаївці мають змогу побачити ще місяць. Олена Міщенко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.
А далі сюжет від наших чернігівських колег. В їхньому місті вперше відкрили художню виставку для людей із вадами зору «Зірки у темряві». Митець Сергій Поноченюк поєднав абстрактний олійний живопис і рельєфні композиції на дереві. Експозицію доповнили аудіосупроводом, дерев'яними пазлами для розвитку моторики і логічного мислення, а також книгами зі шрифтом Брайля. Цей світ тактильного відчуття Сергій Поноченюк створював 5 років. Митець каже, ідея виникла сама собою. Вперше таку виставку, адаптовану для людей із вадами зору, представили у Чернігові. Те, що є, воно не треба трохи прикрашати його, да? Його потрібно показувати таким, яке воно є. Тому на картинах немає, тут чітко вималювано там сонечка чи якось там щось. Це світ, який показується і передається завдяки тактильному відчуттю. Абстракції мають рельєфний варіант. Люди з вадами зору можуть навпомацки роздивитись картину та відчути її. Кожна картина доповнена аудіозаписом про те, що на ній зображено. А також є книга, написана шрифтом Брайля. А тебе мені покажи, де воно? Так, де ніс, так? А де зубчики? Так? Відвідувачі вивчають картини навпомацки, потім дерев'яні рельєфні варіанти можна розібрати на частини і складати як пазл. Сергій Поноченюк погодився допомогти нам вперше відчути, а не побачити картину. Для реалістичності зав'язуємо очі. Ми з вами прийшли до картини, вона називається «Жемчужина». З чого починаємо його розглядати? Починаємо розглядати зсередини. Тобто у нас є серцевина з жемчужини. Вона починається, наприклад, з округів таких, да? І потім вже пішло воно з елементів. Ось вона закінчується, да? Але вона не просто закінчується, вона показує, які контури. Ви повинні контури математично запам'ятати, як вони йдуть. Аби скласти картину навпомацки, треба детально її вивчити, відчувати, чи підходить та чи інша деталь. Зробити це людині, у якої з зором все гаразд, дуже важко, адже для цього треба мати не лише гарне світосприйняття через дотик, а й чудову уяву. Українська писанка гідна війти до спадщини ЮНЕСКО. Принаймні так вважають чернівецькі майстрині студії писанкарства «Життєдай». Вони підготували звернення до Міністерства освіти і науки України, щоб ті посприяли процесу внесення писанки до списку Всесвітньої нематеріальної спадщини ЮНЕСКО. Тему досліджували наші колеги з Чернігівської філії Суспільного. Керівниця майстерні писанкарства пані Галина розповідає, ідея звернутися до Міносвіти, щоб сприяти внесенню української писанки у список спадщини ЮНЕСКО, виникла раптово. Таку пропозицію одразу підтримали й колеги-педагоги. Ми звернулися до міністра освіти і науки, чому саме до нього, бо ми ж освітяни, щоб саме на рівні керівництва держави ось ця ініціатива наша була донесена до ЮНЕСКО, бо, власне, така є процедура. Сподіваємося, що поряд із Петриківським розписом, який внесений до нематеріальної спадщини ЮНЕСКО, буде і наша українська писанка. Пані Галина каже, понад 15 років у Чернівецькій гімназії номер 5 працює студія писанкарства. Символ Великодня створюють вчителі та діти, долучаються й батьки. Коли ми починали, то вчили дітей. А діти приходили додому, вчили батьків. Ми тим пишаємося, що з року в рік більше тих людей, які розуміють, що писанка – то є наше, сакральне, і кожен символ на ній – це як молитва. Особливістю нашої національної писанки є сакральні символи і знаки, каже пані Галина. І додає, це ще одна причина для внесення народного розпису у список спадщини ЮНЕСКО. В даному випадку те, що ви бачите, це все заколекціоновано, тобто законсервовано. Микола Шкрібляк, знавець писанкарства, каже, спроби внести цей вид розпису у список нематеріальної спадщини ЮНЕСКО вже були. В Україні вже багато років з цією ідеєю виходило дуже багато різних людей, однак це потребує величезних коштів, оскільки це потрібно дослідити всі регіональні особливості українського писанкарства. Пан Микола додає, перш за все, писанку треба популяризувати серед українців. А для цього зроблено аж занадто мало. Крім ініціатив, потрібна величезна копітка праця наукова і популяризаторська. В навчально-методичному центрі культури Буковини представлено понад 2,5 тисячі писанок Буковинського краю.
Алла Подлєсна, Дмитро Заня, Сергій Третяк для телевізійних новин Миколаївщини. І знову повертаємось до Всесвітнього дня здоров'я. Сьогодні до нього долучились і найменші миколаївці. В дитячому містечку Казка відбулась ігрова театралізована програма «Здоровим бути». Серед тих, хто дарує свято дітлахам – Настуся Єремеєва. Дівчинка навчається у 2 класі, а у вільний час бере участь у подібних заходах. В майбутньому вона мріє стати стоматологом, тож сьогодні через театралізовану виставу разом із старшими товаришами показує дітлахам, що треба робити, аби бути здоровими. Треба чистити зуби, митися, мити руки, овочі, фрукти мити теж. Я буду грати роль кота та Маші. Ну, Маша, вона заболіла, в неї болів живіт. А кіт і його друг Зайчик, вони здорові і все в них добре. А 14-річна Христина Крамаренко мріє стати режисером. В дитячому містечку Казка дівчинка бере участь у всіх заходах. Вважає, що для дітлахів постановка не тільки цікава, а й корисна. Ця вистава для того, щоб діти розуміли, як це берегти своє здоров'я, щоб вони розуміли, що здоров'я – це найголовніше в житті. Ну, їм це потрібно. Сьогодні Христина озвучує героїв – Зайця і Вовка. Ну, Вовк має донести до глядача, що потрібно приймати ліки завжди, тому, ну, мабуть, так, тому що якщо не приймати їх, якісь вітаміни, щоб підтримувати своє здоров'я. А Зайць розповідає глядачам, що як треба займатися спортом, закалятись. На виставу «Здоровим будь» до дитячого містечка Казка запросили всіх бажаючих відвідувачів. Показуємо ми її з метою пропаганди, скажімо так, здорового способу життя. Вона вистава присвячена Дню здоров'я. Таким чином, в ігровій формі ми намагаємось показати дітям, що треба дотримуватись правил гігієни, слідкувати за своїм здоров'ям. Таким чином, всі будуть здорові, а це найголовніше. Вистави та ігрові програми у дитячому містечку Казка організовують часто. Участь в них беруть працівники закладу та дитяча театральна студія «Затійник». Ми намагаємося робити вистави святкові, театралізовані, розважальні. Майже кожну неділю, суботу. Дуже часто, як хватає у нас можливості. Ну що, Машенька? Не боліть, не боліть, спасіба. Маленьких глядачів із батьками зібрався повний зал. Та крім театралізованої казки, на них чекала ігрова програма. Валентина Гурова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. За здоровий спосіб життя і любителі латиноамериканських танців. Сьогодні у всьому світі вони танцювали сальсу. На Руеда флешмоб запросили всіх бажаючих. Учасники флешмобу почали збиратись біля пам'ятника Фалеєву. Руеда – від парної сальси, де учасники розташовуються по колу. І партнери дуже швидко змінюються під час танцю. Сьогодні у всьому світі, на всіх континентах світу танцюють цей танець на підтримку здорового способу життя. На підтримку танцювального способу життя, позитивного. Отримаємо масу задоволення. Усім це цікаво – бути причетним до чогось великого. Танцювало Руеда у Миколаєві в рамках міжнародного флешмобу вже вчетверте. За ці роки участь в акції взяли понад 200 миколаївців. Тетяна займається сальсою 10 років і має досвід участі в подібних заходах. Це такі заходи, в принципі, вони проводяться, ну, доволі часто в клубі і, ну, в принципі, єднають до таких заходів. Дуже весело, самі побачите, потім може й долучитися. Анна Щур лише рік тому прийшла в студію танцювати. Вважає, що сальса – це не просто вдосконалення танцювальних навичок.
Очень радует то, что в последнее время вот социальные дуже радує те, що останнім часом соціальні танці стали таким видом гарного відпочинку в гарному сенсі слова. Тобто одночасно і вид спорту, і вид відпочинку. Це таке заняття, де можна поєднати і заняття спортом, і фізичне навантаження, і приємне спілкування з людьми. Нетривала репетиція перед основним танцем. Тренер дає відлік. Флешмоб починається. Олена Міщенко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. І це все на сьогодні. Усіх православних християн я вітаю з прийдешнім Великоднем. А здоров'я і щастя я бажаю всім нашим глядачам, незалежно від віросповідання та переконань. Гарних вам вихідних і до побачення.